Директор компанії DJI Дмитро Гнаб запускає у своєму офісі дрона-вишиванку. Цей дрон цивільний, втім за декілька днів його можна перетворити у військового безпілотника. Ініціативні громадяни закуповують або деталі, або вже готові цивільні дрони і модифікують їх для використання у військових умовах. Відтак, на перший погляд, мила іграшка може врятувати не одне життя на фронті. Реально у світі відбувається Перша світова війна дронів. Це з одного боку можна сказати, що воюють іграшки. Так, це воюють іграшки. Але не забувайте, що ці іграшки, які здатні піднімати 5 кілограм, незрозуміло, чого 5 кілограм вони можуть підняти. Середня собівартість апарату – близько 10 тисяч доларів. За ці гроші на ринку купити дрон, здатний виконувати військові завдання, неможливо. Тому група програмістів вирішила перепрограмувати мозок дрона на більш войовничий. Там є планшетна програмка, яка використовується, вона опенсорсна, яка використовується для керування з землі літаючим дроном. І оскільки вона англійська, то одна із задач була перекласти юзер-інтерфейс на українсько-російську мову, це було зроблено. У військових реаліях, коли там скрізь все швидко треба робити і на руках ці перчатки, незручно там тикати на кнопки, розбиратися, чи воно там тебе щось запитає. Тобто трошки спрощення, трошки десь там збільшення кнопок. Втім, однієї аеророзвідки для перемоги замало. Інформацію, яку збирають дрони, наприклад, про позицію бойовиків, передають артилерії. Для того, щоб українські військові змогли використати ці дані, волонтери з армії СОС створили спеціальну програму для планшетів. 2 або 4 ядерного процесора звичайного недорогого гаджета цілком достатньо для швидкого прорахунку балістики. А наявність GPS-модуля дозволяє використовувати його як навігатор для визначення точних координат і поточного місця знаходження. Відтак, маючи такий планшет, офіцер може проводити балістичні розрахунки, виставляти ціль і навіть обмінюватись даними про них. У нас от є 2 планшета. В нашому випадку вони з'єднані через Wi-Fi. У нас є цілі. Допустимо, ми створюємо нову ціль. Я наблюдатель. Тобто в районі Донецького аеропорту я наблюдаю скоплення терористів. Ставлю позицію по карті, створити. У мене з'являється ціль. Дальше, для того, чтобы эту цель поразить, мне необходимо ее координаты передать либо на батарею, либо на пункт управления артиллерийской разведкой. Для этого я нажимаю просто кнопочку «Отправить». Цель доставлена на второй планшет. Представим себе, что это у нас старший офицер батареи. Он тут же может произвести баллистический расчет и открыть огонь. Если человек тренируется, то він може це зробити в течені 20-30 секунд. Завдяки планшетам для артилериста українські військові вже зробили не один влучний постріл. На фронт відправили вже більше 2000 таких помічників. Від таких технологій військові в захваті, кажуть волонтери. Втім, відгуки на свою роботу вони отримують не лише з фронту. Добру оцінку дали і експерти НАТО, які підтвердили, захист даних програмного забезпечення для АТО є безпечним і відповідає військовим стандартам. Ірина Стельмах для «Молодь плюс».